Вітаю! В ефірі ювілейний 400-й випуск телевізійного єпархіального огляду. Це спільний проєкт Одеської єпархії і телерадіокомпанії «Глас» з благословення високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, вийшов в ефір вперше 7 років тому, 2 травня 2010 року. І ось сьогодні ми продовжуємо знайомити вас з особливими подіями в житті Одеської єпархії. Всі православні одесити на чолі з високопресвященнішим Агафангелом, митрополитом Одеським і Ізмаїльським 24 грудня молитовно вшанували пам'ять преподобного кукща Одеського. 25 грудня відбулися урочистості з нагоди престольного свята храму на честь святителя Спиридона Тримифунського. 26 грудня пройшов святковий захід для дітей із сімей біженців зі сходу України та з багатодітних одеських сімей. На завершення свята митрополит Агафангел особисто вручив кожній дитині святковий подарунок. «24 грудня Православна Церква вшановує пам'ять молитовника землі Одеської, преподобного Кукші. У цей світлий день високопресвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив святкову божественну літургію в соборі на честь ікони Божої Матері «Живоносний істочник» Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря у співслужінні пресвященніших вікарних архієреїв, а також духовенства єпархії. Багатьма святими, подвижниками благочестя, славиться Богоспасаєма Одеська земля. Разом вони подібні дивному сузір'ю, яке сяє на церковному небі. Апостол Павло в своєму першому посланні до Коринфян писав, що зірка від зірки відрізняється славою. Так і преподобний Кукша своїм рівноангельним життям підноситься над багатьма, а також сподобався називатися батьком і наставником для багатьох, хто приходить до нього. Він любив Бога. Он стремился к Богу, он горел любовью к Богу, и нельзя было скрыть этот свет. И вновь Господь его поставляет на высокий свечник церковный в Крещатицком монастыре, в Киево-Печерской и Почаевской лавре, и здесь, в стенах нашей святой обители, он продолжает сиять своей любовью, и этой любовью он согревает душу каждого, кто приходит к нему. І в цей знаменний для всіх нас день православні одесити на чолі з високопреосвященнішим Агафангелом, митрополитом Одеським та Ізмаїльським молитовно вшанували пам'ять преподобного Кукші. Преподобний Кукша прославився різними духовними дарами. Це людина, яка завдяки своїм подвигам ще за свого земного життя була громадянином Небесного Царства. Він в житті своїй був великим молитвенником. Він завжди окружений був народом, який стремився к нему получить добре слово, благословення, наставлення. Він совершав чудеса, він исцеляв больних. Он помогал недужным, он помогал матерям скорбящим, он был утешителем и образцом во всем. Цей день дуже шанований усіма православними одеситами. Але з особливим трепетом і благоговінням зустрічають цей день студенти Одеської духовної семінарії. Кожен семінаріст має тверду віру і надію, що їх молитви перед ракою з мощами преподобного отця будуть почуті. Каждый день семинарист имеет такую добрую традицию прибегать к нему перед учебой и после учебы к молитве, чтобы он молил Господа о даровании нам чистого ума для принятия богодухновенных знаний. Перед любыми сложными экзаменами или зачетами семинаристы также не упускают возможности каждый день приходить к раке, к раце мощей преподобного Кукши за помощью. Он всегда помогает. Не было ни одного раза, когда бы преподобный отец наш Кукша не умолил Господа за наших семинаристов. До порожнього колодязя за водою не ходять. Ця проста істина має яскраве підтвердження в Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі біля раки з мощами преподобного Кукші.
Не зменшується живий потік людей до багатоцілющих і святих мощей преподобного, які, за заповідом святого, виділяють благодатну допомогу всім, хто з вірою і надією приходить до них. Прекрасний храм на честь святителя Спиридона Тримифунського розташований в Київському районі Одеси. Там 25 грудня відбулися урочистості з нагоди престольного свята. Богослужіння очолив правлячий архієрей Одеської єпархії. Після завершення богослужіння відбувся святковий молебінь перед ковчегом з часткою мощей святителя Спиридона. З храму на честь Спиридона Тримифунського наш наступний репортаж. Прекрасний по своєму архітектурному стилю храм прикрашає Київський район нашого міста. Тут архіпастиря зустрічає прихід на честь святителя Спиридона. Святитель кроткий Спиридон, услыши наш душевный сон, от бед нечаянно спаси, молитви к Богу принеси. Святий Спиридон відомий всьому світу. До нього, як до Миколая Чудотворця, моляться всі народи. У своєму житті святитель показав нам приклад послуху волі Божої. В дитинстві він скромно пас овець, а в молодості одружився та виховував дітей. Але трагічна подія смерті його дружини вплинула на подальший вибір святого Спиридона. Він дав своїм рідним дітям путівку в життя, після чого цілком віддався служінню церкві. Ми іменуємо святого Спиридона небесним чоловіком і земним ангелом. Но ми не можемо определити той момент в його житті, коли ж благодать Божа знизошла на нього, так що він став Божим избранником. Сьогодні торжествує душа і радується серце тому радісному событию, що наш храм почтив наш владика, митрополит Агафанин. Посмотрите, скільки людей прийшли сьогодні в храм, чтобы получить благословение у владыки митрополита, а также, чтобы попросить молитву у святителя Спиридона Тримифунского Чудотворца. Ведь никому не секрет, а уже многие известно, что, что бы ни попросило святителя Спиридона, по его великой милости Господь не спосылает. Когда мы молимся ему с усердием, то мы чувствуем, как сам этот святой прикасается к нашему сердцу. Так благодать Божия по молитвам этого Божия угодника меняет нечто в нашей личной жизни в лучшую сторону. И вот если мы говорим о молитве ко святому Спиридону, то помощь его поразительна, помощь его всеобъемлющая и настолько быстрая и скорая, что человек, бывает, только успевает подумать, что нужно бы обратиться ко святому Спиридону, и уже получает просимое. Сегодня просто душа поет, потому что наш храм уже, будем говорить, не на стадии еще окончания, но уже есть алтарь, есть уже роспись, и наш храм уже живет. Сегодня на службе, когда я стояла, вот я чувствовала, что Христос Спиридон просто ходил по этому храму и очень радовался. Поэтому я люблю этот храм, я люблю святого, я люблю Господа, поэтому для меня это большое событие. И пусть его благословение пребывает со всеми. Он покровитель, межница считается на роли, то есть трудовых, тех трудов людей, которые трудятся по совести, которые хотят умножить этот труд для того, чтобы жить на земле праведно, а затем они вносят весомый вклад в строительство храма к обители, и здесь южный рынок. Я думаю, сегодня пришли сюда многие те, кто трудится здесь для того, чтобы поблагодарить святителя на прошедший год всем, кому он помогал, и попросить у него на будущее время помощи, представительства. И вот смотришь, наблюдая за этот последний период, за последние десятилетия, в храм кто пришел первый раз со слезами просит у святителя Спиридона помощи,
через смотрище, через определенное время приходит, ставит свечку и благодарит этого великого чудотворца, святителя Спиридона Тримифунского. Сегодня в радостный праздничный день мы благодарим нашему владыке, митрополиту Архангелу, многое и благое лето, исполайте деспота. Также, пользуясь сегодня случаем, мы, можно сказать, благодарение старого года, ушедшего 2017 года. Всех с наступающим новолетием, Новым годом, Рождеством Христовым, с праздником, ангелов всем храните. У Свято-Троїцькому соборі Одеси перебуває унікальна святиня – ікона Божої Матері, іменована «Несподівана радість». У день її пам'яті 22 грудня високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив в Троїцькому соборі божественну літургію. Йому співслужили преосвященніший Діодор, єпископ Южненський, настоятель собору протерій Віктор Петлюченко, клірики храму та міське духовенство. У Свято-Троїцькому соборі перебуває унікальна чудотворна святиня – ікона Божої Матері, іменована «Несподівана радість». Дивлячись на святий образ, ми помічаємо – внизу біля Богородиці уклінно молиться юнак. Пречиста зцілює його від плотської пристрасті та подає йому свою несподівану радість. Він багато років просив про допомогу і отримав її несподівано. «Да помінить Господь Бог на царстві своєму, всегда ныне и присно, и во веки веков». Сегодня мы празднуем радость, которая нечаянная, которая бесконечная радость, та, которая постоянно человека поднимает к небу. И это небо, оно светится, потому что эту радость нам присылает сам Господь Бог. Бог есть полнота радости, и к этой радости Он призывает всех нас. И эту радость сегодня мы ее торжествуем, празднуем. Сегодня большинство людей, видите, в храме пришли, чтобы прославить Господа и прославить Пречистую. И мы счастливы, что мы имеем возможность каждый месяц прославлять чудных иконов, различных родителя. Храма Одесса становится частицей Афонской горы. Мы сегодня пришли порадоваться нашему Богу, порадоваться Божьей Матери, прославить Его единого, сущего, истинного Бога и сказать: «Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!» Божья Матерь, мы обращаемся к ней, потому что она наша заступница перед Господом Богом, перед Сыном Своим. Мы к ней обращаемся, и она помогает нам и дает нам ту радость, которую мы не чаем. То счастье и то благословение Господне, которое нам всем нужно, именно по ее молитвам. Святкуючи велику і святу, чисту та тиху радість, ми тим самим проповідуємо її світу. Одеська єпархія невпинно продовжує своє соціальне служіння. 22 грудня делегація єпархії на чолі з головою єпархіального відділу з благодійності та соціального служіння протоієреєм Павлом Полищуком привітала ветеранів Одеси з наступаючими різдвяними святами. На зустрічі з ветеранами побувала і наша знімальна група. Кожен з нас знає, що без минулого немає і майбутнього. Кожна поважаюча себе людина вважає своїм обов'язком пам'ятати і шанувати історію своєї батьківщини. А згадуючи ті минулі історичні події, ми ніяк не можемо забути тих, хто є виконавцями історії, її носіїв. Господь наш Ісус Христос заповідав нам любити і шанувати наших ближніх, підкресливши, що це одна з найголовніших заповідей всього нашого життя. Слова Христа поспішає виконати кожен, а зокрема і вся Одеська єпархія, в особі делегації на чолі з протоієреєм Павлом Полищуком, яка з радістю привітала ветеранів Одеси з наступаючими новорічними та різдвяними святами. По просьбе совета ветеранов сегодня делегация Одесской епархии, социальный отдел прибыли сюда в дом офицеров для того, чтобы от имени митрополита Агафангела поздравить участников боевых действий с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым.
від імені Одеської єпархії та його Високопреосвященства, Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, всім присутнім ветеранам були вручені солодкі подарунки та фрукти. Мы так благодарны за праздник, который для нас сделало, и наше руководство, и наша церковь. Просто такое удовольствие, честное слово, настроение совершенно замечательное. И мы желаем всем здоровья, радости в следующем году и мира в стране. На святі протодиякони Одеської єпархії виконали пісні воєнних років. Всі ветерани дружно співали, всі поринули своїми думками в минулі часи. И я, конечно, очень благодарен приезду Одесской, представителя Одесской епархии поздравить нас с этим светлым, радостным праздником Рождеством Христовым. Ветерани – це живі носії історії. Ці люди пережили безліч важких випробувань на своєму життєвому шляху і перемогли. Вони є прикладом мужності, стійкості і любові до нашої держави. Святковий захід для дітей з сімей біженців зі Сходу України та з багатодітних одеських сімей пройшов в Одеській єпархії 26 грудня. Театралізована вистава та частування чекали на дітей. На завершення свята митрополит Агафангел особисто вручив кожному маленькому гостю святковий подарунок. Про свято та дитячу радість – наш наступний сюжет. У сьогоднішні непрості дні любов і турбота як ніколи важливі і цінні. Особливої ж підходу і уваги потребують діти, наше з вами майбутнє. І щоб подарувати радість дітворі, сімей біженців зі Сходу України та багатодітних одеських сімей з благословенням Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, в ресторанному комплексі «Свіча» було організовано та проведено дитяче свято. Сьогодні по благословенню владики митрополита ми знов зустрічаємося в ресторанному комплексі «Свіча», куда приглашены дети из многодетных семей города Одессы, дети из семей вынужденных переселенцев, для того, чтобы в преддверии Рождества Христова, Нового года и в связи с праздником святителя Николая порадовать этих детей и сладким столом, и развлекательной программой, ну и, наверное, немаловажно для детей – это сладкими подарками, игрушками и канцелярскими товарами. Протягом усього свята обличчя дітей сяяли неземною радістю. Перед закінченням заходу діти разом з владикою зробили фото на пам'ять. Варто зазначити, що проведення в ресторанному комплексі «Свіча» дитячих свят, присвячених святкуванню Дня Святого Миколая, стало вже доброю традицією. Цього року двері «Свічі» гостинно відчинилися для дітвори вже в четвертий раз. Владика митрополит Агафангел підкреслив значимість подібних свят. Його Високопреосвященство зазначив, що діти – це наша цінність і багатство. Это будущее, это радость, это вся счастье, это всегда надежда на то, что они сменят новые поколения и будут продолжать достойно свою жизнь, радуя, утешая родителей и тех, кто оказывает им внимание, воспитание и любовь. На завершення свята митрополит Агафангел особисто вручив кожному 130 дітей святковий подарунок, що складається з смачних солодощів і канцелярських наборів для навчання. Дивлячись на радісні дитячі обличчя, кожен, мимоволі, починає вірити в добро і в те, що наступаючий рік дійсно стане роком миру і щастя. Рік, що минає, крім радісних подій, був відмічений і пам'яттю про сумні події. 17 грудня було відзначено молитовною пам'яттю про авіакатастрофу 20-річної давнини, коли в околицях Салонік загинуло багато українців і греків. У грецькому Свято-Троїцькому соборі, заснованому братнім народом в Одесі ще в кінці 19 століття, було звершене традиційне заупокійне богослужіння за всіма трагічно загиблими. Катастрофа літака Як-42 під Салоніками, яка забрала життя 70 людей, в тому числі 5 дітей, сталася у 1997 році.
Рейс Київ-Одеса-Салоніки виконувався спочатку Боїнгом 737, але вже на проміжній посадці в Одесі було виявлено несправність двигуна, що виключало подальший політ. Взяти на заміну в оренду Як-42, який мав до цього більше 6 тисяч успішних посадок, повинен був завершити призупинений рейс. Літак підлітав до Салонік вже вночі. До того ж небо було густо затягнуте хмарами. Екіпаж сильно відхилився від схеми заходження, навіть не помітивши цього. І літак пройшов над аеропортом на великій висоті, про що їх попередив диспетчер. У зв'язку з цим екіпажу було дано вказівку йти на друге коло, для чого виконати правий розворот і на висоті 1800 метрів вийти на радіомаяк аеропорту. Екіпаж підтвердив отримані інформації, але не виконав вказівку, так як після першого невдалого заходження на посадку був ще в замішанні. В результаті пілоти втратили просторову орієнтацію, але не доповіли про це диспетчеру. У самому аеропорту був відсутній радіолокатор, тому диспетчер не знав справжнього стану авіалайнера і що той прямує на південно-захід до гір. Незабаром в кабіні пролунав сигнал небезпечного зближення із землею, але екіпаж не став набирати висоту. О 19.13 Як-42 врізався в схил гори на кілометровій висоті в 70 кілометрах на південний захід від аеропорту Салоніки. Пошукова група була сформована відразу після зникнення літака. Однак пошукам серйозно заважала погода. Також в процесі пошуків розбився літак грецьких ВПС, в результаті чого загинув екіпаж з 5 осіб. І лише через 3 дні, 20 грудня, були виявлені багатостраждальні уламки літака Як-42. 20 років потому, у цьому 2017 році, в Свято-Троїцькому соборі була відслужена панахида за загиблими в авіакатастрофі, на якій були присутні багато українців і греків, які особисто пам'ятають загиблих і зберігають про них виняткову молитовну пам'ять в своєму серці. Серед 70 загиблих 23 були співробітниками грецької будівельної компанії «Механіки», що почала тоді облагороджувати грецьку площу в самому центрі Одеси. Серед одеситів навряд чи хто-небудь пам'ятає про трагедію більше, ніж генеральний підрядник цієї будівельної компанії у 97-му році Пантелеймон Васильович Бумбурас. Десь 96 году, я 97, несколько греки ми прийшли з цієї фірми «Механіки» з настроєння, що будемо строїти нову життя здесь. Нам самі спочатку подобається, тому що здесь народ любить Грецію, і для нас найважливіше, що здесь православні. Но 17 декабря 97 году делали эту аэрокатастрофу. Там 71 человек умер, вместе у них 23 нас коллеги из «Механіки». Но не «Механіки», я «Дельта» фирма, 4 мои рабочие и все остальное «Механіки». После Нового года я вернулась в Украину сам. Хозяин «Механіки» говорит: «Пантелеймон, что ты там сам понес?» Я говорю: «Я буду взял их кровь обратно». Где-то они видят, что здесь знаете, это люди надо радоваться, потому что они пришли здесь, чтобы строить на грецкий площади, что держим грецкий флаг, еще больше дружба грецкий, Украина и так далее, и так далее. Что могу сказать? Жалко. Такие много людей, молодые большинство, но это жизнь. Жизнь бывает и хорошо, бывает и сильно плохо. Слова про жалість і співчуття – не чергові фрази. Вони виходять з самої глибини серця. Співробітники «Механіки» прекрасно знали один одного по імені. Вони були не тільки братами по будівельній праці, а й братами у Христі. Разом з ними Пантелеймон Васильович регулярно молився за божественною літургією в Свято-Троїцькому соборі, в стінах якого грецька діаспора і до наших днів відчуває себе як удома, почуваючи на собі особливе духовне піклування з боку священоначалля та місцевого духовенства. Цю увагу відчувають на собі не тільки греки, що живуть сьогодні, а й ці, що відійшли до вічних осель. Так як за кожною недільною літургією вівтарі поіменно згадуються на проскомидії імена всіх невинно постраждалих в трагедії у результаті помилкових і неузгоджених дій льотного екіпажу і диспетчерів аеропорту. Все знали. И это, который я приехал, рабочий механики, электроинженер Маркус Лабринопулос, он пригласил и говорит: помоги мне. Так я приехал в Украину. И он с этой аэрокатастрофы
Μάρκος Λαμπρινόπουλος, τότσνα, Γιώργος Αδαμίδης, τότσνα, Κωνσταντίνος, νη πόμιο φαμίλια, τότσνα, Πιάτσια Μτσαλαβέγ, για μέσχη Χαντήλη Φτσέρκοβ, Τρόιτσκα. Точно 100% могу для 7-8 человек, которые мы вместе ходили не один раз в Троицке. Хожу в все церкви. Но там, конечно, не больше эту больше чувствую. Близко. Да. Сейчас я как Первицкий, каждое воскресенье хожу в 3 церкви. В Магдалине, рядом, где я строю, Святой Пантелеймон здесь, потому что мое имя, и Троицка. Грецький церковь. Хожу, поставлю шведський, вот так. Не всі люди здатні вивчити досконало іноземну мову, в тому числі й грецьку. Але очевидно, що мова особливих жестів, душевна простота, а також вираз і чистота очей вищі за національну приналежність. Буду говорити по-грецьки. На іне сихоремені апто Фео, що, як по-русски, вы говорите «Царство на небеске», мы говорим «Theos Chorestus». «Theos Chorestus». Бог надо простить их ошибка, например. Когда серьезно, мне тяжело, то-то-то, я закрываю глаза и помню этот момент, который мы жили все вместе, и мне внутри начинает такой сил, который серьезно, я ничего не боюсь, кроме Бога. Вы понимаете это? Мы живем под Богом. Люди надо верить. И спасибо вам, что помните всегда эту людей, да. Которые мы пришли с такой настроения, желания для будущего и видите, жизни. Бывает иногда не как мы считаем. Спасибо. Кожен раз, підбиваючи уявну риску, під деяким відрізком часу ми намагаємося осмислити все, що сталося. Протоієрей Олександр Шмейман говорив, що, напевно, тому і виник звичай під Новий рік, як починають бити часи опівночі, шуміти, кричати, наповнити світ гуркотом і шумом. Це від страху. Почути в тиші і самоті бій годинника. Цей невблаганний голос долі. Один удар, другий, третій – і так незворотньо, рівно, страшно, до кінця. І нічого не змінити, нічого не зупинити. Святий пророк Ісаїя і сам Господь Ісус в Назареті називають рік Господнім і сприятливим. Навряд чи знайдеться така людина, яка б не хотіла б, щоб кожне нове літо його життя було і Господнім, і сприятливим. О, якби люди в своїй метушливій жадобі миттєвого щастя знайшли в собі силу зупинитися – задуматися, вдивитися в глибину життя. Якби почули вони, які слова, який голос вічно звернений до них. Адже ось тут, поруч, стоїть хтось. Все стою під дверима та стукаю. І якби не боялися ми поглянути на нього, ми побачили б таке світло, таку радість, таку повноту, що, напевно, зрозуміли б, що означає це невловиме, таємниче слово «щастя». На цьому сьогоднішній випуск програми «Тео» дійшов до кінця. Ми вдячні благодійній організації «Фонд Бумбуроса» за підтримку нашого проєкту. Наступна програма «Тео» вийде в ефір через тиждень, на початку нового 2018 року. Вітаємо вас з новоліттям! Бажаємо вам Божої допомоги!